Прогноз погоди на середу, 6 грудня. Схід сонця 7 година 21 хвилина, захід 16 година 5 хвилин. Місяць у раку, 19-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 12,2. В Миколаєві був зафіксований у 1945 році, а найвищий – плюс 15 у 2008 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 6 грудня 2017 року в Миколаєві та області хмарно з проясненням, без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 міліметри ртутного стовпчика. Пологість повітря 62%. В Миколаєві нічна температура мінус 1 градус, а в день плюс 3 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується мінус 1, мінус 2 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 3, плюс 5 градусів.